Жителька будинку 90А по вулиці Незалежної України Тетяна Миколенко розповідає. Перше потрапили з сусідами у таку ситуацію. 21 вересня відключили газопостачання по причині, що не в всіх квартирах є лічильники. І виходить, що в одній квартирі, у нас тільки в одній квартирі в під'їзді немає лічильника. Сказали, що ця мешканка, вона проживає за кордоном, вірніше, працює за кордоном. Ми зв'язатися з нею не можемо. От з нею повинна зв'язатися чи газова служба, чи управляюча компанія «Ремсервіс». Ми з нею не можемо зв'язатися. І от ми вже тепер більше місяця добиваємося, щоб нам дали газ. Нас посилають то туди, то туди, то туди. За словами Тетяни Миколенко, разом із сусідами з першого та другого під'їздів двічі телефонували на урядову лінію та зверталися до цеху номер 1 внутрішньобудинкових газових систем, що у Вознесенівському районі, але безрезультатно. Після 5 тижнів без газу у квартирі зараз буде страшно дивитися у квитанцію за електропостачання, каже жінка. Купила собі електричну плитку, електрочайник, мікроволновка, отак і суп варила 4 години. Ще одна жителька будинку номер 90А по вулиці Незалежної України Лілія Олександрівна каже, разом із іншими сусідами-пенсіонерами у цій ситуації кинуті на призволяще. Я вважаю, що повинні передусім були зв'язатися з цими жителями квартир, де немає лічильників, домовитися з ними, а потім відключати газ. А фактично відключили газ, і ми самі повинні вирішувати цю проблему. Це неправильно. Я, наприклад, не маю жодних боргів, навіть сплачую трохи наперед. Жителів другого під'їзду цього будинку підключили до газопостачання тільки вчора, 28 жовтня, розповідає Ніна Озінковська. От найцікавіше, що ми страдаємо. От найбільше цікаве, що ми страждаємо. Я сплачую щомісячно за Запоріжгазу. У сусідів теж боргів не буває, а така безрадісна картина. У мене взагалі ситуація ще гірша була за людей. Маю автономне опалення. Отже, понад місяцем ми були без газу і гарячої води. Жах просто. Ситуацію, що склалася у будинку номер 90А по вулиці Незалежної України, журналістам Суспільного прокоментувала сьогодні речниця акціонерного товариства «Запоріжгаз» Наталія Гринь. За цією адресою проходило технічне обслуговування за договором з управляючою компанією «Запоріжрімсервіс». Коли роботи були виконані, ми розпочали пуск газу згідно правил безпеки систем газопостачання. І у нас залишились деякі стояки, де було падіння тиску. В таких умовах ми не можемо пускати газ, нам потрібен доступ до кожного газового приладу. Куди ми попали, ми ті стояки запустили. Залишився один стояк, де у дві квартири немає доступу. Українське законодавство нам забороняє пускати газ в такі квартири, бо це безпека людей. Тому ми домовились вже на вівторок з управляючою компанією «Запоріжремсервіс» спільно виїхати туди і, можливо, провести переговори з людьми, і щоб обрізати ці дві квартири від газопостачання, щоб сусіди зверху та знизу надали нам доступ. І ми провели спільно ці роботи з обводки газопроводу. За словами Наталії Гринь, із майже 500 тисяч абонентів «Запоріжгазу», близько 1% не отримують послугу компанії з різних причин. Десь проходять ремонтні роботи, заплановані в рамках інвестиційної програми, десь встановлення лічильників, десь от стояки, де після закінчення ремонтних робіт немає доступу до квартири. Валентин Пересипкін, Геннадій Корчененков, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.